Євген Носенко – агроном. Живе неподалік від того місця, де впало дерево. Говорить, побачив його близько 13-ї, коли йшов додому. Воно хворе грибковим захворюванням, тому що цей грибок він впивається в кору дерева, потім витягує всі соки, дерево рушиться, псується. Тобто від цього дерева будуть падати по місту. Поки не будуть крайні кошти на дані заходи, другого виходу немає. На момент падіння ні автомобілів, ні пішоходів поруч не було. На місце викликали бригаду Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це події викликали також співробітників патрульної поліції. Нам надійшло повідомлення, щоб ми перекрили рух, бо інші транспортні засоби намагаються проїхати. Це опасно вообще. Рятувальник Геннадій Поховий говорить, сигнал про аварійне дерево надійшло 2 дні тому. Упала ветка, і дерево було. Впала гілка, і дерево було надламане. Це Держдепартамент 1588 про це знав. Але вони шукали вишку, але так нічого не знайшли. Сьогодні о 14 годині надійшов дзвінок. Впала гілка, перегородила проїжджу частину. Група наша на чергуванні, ми виїхали. Протягом півгодини все це було прибрано. Прибрати гілки має департамент житлово-комунального господарства міськради сьогодні-завтра. Геннадій Поховий говорить, так дерево залишати не можна. Я сьогодні буду дзвонити в департамент ЖКГ, поясню їм стан. Дерево прибирати потрібно. Якщо воно дало тріщину, все, воно вже аварійне. Вони пришлють сюди свого спеціаліста, він все це сфотографує, запише і потім прийматиме рішення, спилювати його чи ні. Нам телефонують, якщо є добро, то ми приїжджаємо та прибираємо з вишкою. Це дійсно потрібно. Я буду сьогодні їм це говорити. Вони вже будуть приймати рішення. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.